Перше пленарне засідання 51-ї сесії міської ради та обласні змагання серед пожежно-рятувальних частин. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві відбулось перше пленарне засідання 51-ї сесії міської ради. В сесійній залі зареєструвались 38 депутатів. Порядок денний обговорювали 1,5 години. Перед його затвердженням слово надали жителям Інгульського району. Люди звернулись до депутатського корпусу з вимогою не передавати в оренду сквер на Херсонському шосе. Як відреагувала міська влада, дивіться о 17:00. 13 березня на парковці біля торгового центру на проспекті Героїв України у Миколаєві загорівся автомобіль. О 20:19 на екстрений номер 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобілю ВАЗ-2115. На місце прибули два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та найкоротші терміни загасили транспортний засіб. Водій повідомив, що він сів за руль та хотів рухатись, і під час руху саме загорівся з-під капоту, пішов дим, і транспортний засіб загорівся. Загалом від ДСНС залучались 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Без паспорту не допустять до зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив начальник Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби у Миколаївській області Євген Шаталов. Говорить, багато дітей вчасно не подали документи на отримання ID-картки. Тож напередодні ЗНО великі черги. Вони повинні отримати по досягненню 14 років перший паспорт, щоб не було марно потрачений час під час реєстрації на ЗНО або під час отримання документів про освіту, або після закінчення 9 класів, або після закінчення 12. ID-картка – це новий вид документа, який отримують всі. Має переваги. По-перше, під час отримання це відцифровується інформація і заводиться в базу Державного реєстру громадян України. Після цього, коли чоловік отримав картку, він вже не зобов'язаний в подальшому прив'язуватись до місця реєстрації. Якщо дитина, людина знаходиться у командировці, у відпустці і щось трапилось з карткою, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби для поновлення даного документа. Другий момент, коли людина за місяць до закінчення ID-картки звертається щодо його зміни, після прийняття документів картка повертається. Перша картка видається на 4 роки. У 16-18 років – друга. Терміном на 10 років. Кожні наступні 10 років її замінюють. Та для початку людина повинна встати у чергу. Що необхідно взяти? Паспорт, код, свідчення про брак. Я не замужем. Якщо є, загранпаспорт. Немає. По стоимости, если 20 рабочих дней, 296 гривен, это платеж и комиссия банка. Если за 10 рабочих дней, это 383 гривен. Оплата здесь у нас на терминале, оформление кабинет номер 7. Світлана Пеньковська – головна спеціалістка Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби. Говорить, внесення даних до бази триває від 20 до 40 хвилин. В день обробляє 20 заявок. І 20 робочих днів доведеться чекати свою ID-картку. Записатися в електронну чергу людина може трьома способами. Тобто прийти до нас в термінал, записатися, може записатися в електронну чергу через веб-ресурс і може по телефону. Черга коливається від 2 неділь до місяця. ДП-документ, який приймає в день звернення, тобто якщо людині конче потрібно. Крім того, у нас є поточна черга, це теж так розрахована на такі крайні випадки, коли людині, ну, різні випадки бувають, вона може прийти на протязі дня, да, вона може попасти на прийом.
14-річна Анастасія Поневєжа сьогодні отримала свою першу ID-картку. Я радію вже цьому, тому що довго робила його. Процедура проходила не дуже довго. Спочатку я записалася у електронну чергу, і це плюс, я вважаю, тому що так швидше. Потім, коли я вже прийшла у кабінет, я надала пакет документів, які до цього треба було збирати. У мене взяли, відсканували відбитки пальців, і також я зробила електронний підпис. Від початку 2019 року понад 1000 людей отримали свої ID-картки в Центральному районному відділі управління Державної міграційної служби. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Найкращий пожежний рятувальник – це другі обласні змагання, що відбуваються у Миколаєві. 29 команд змагалися на 120-метровій дистанції з перешкодами. Основные четыре этапа в данных соревнованиях – это преодоление забора одним участником и открывание специальным аварийно-спасательным оборудованием. Основні чотири етапи в даних змаганнях – це подолання паркану одним учасником і відкривання спеціальним рятувальним обладнанням дверей. Потім передається естафета двом учасникам, які повинні подолати лабіринт довжиною 6 метрів. Після цього евакуюють з умовного будинку потерпілого. Вага потерпілого – 80 кілограмів, і переносять його у клад дають на медичні ноші. Це умовно. Вони передають його для медичних працівників. Потім естафета передається учаснику, який повинен виконати комплекс силових вправ. Він складається з двох етапів. Це пересування ударами молота на 1,5 метра вантажу вагою 72 кілограми. І потім прокладка рукавної лінії, яка умовно заповнена водою. Справжня рукавна лінія має вагу 90 кілограмів. Долається вона на відстань 33 метри. Після подолання умовних воріт рукавної лінії передається естафета для наступного учасника, який повинен піднятися по пожежній драбині на третій поверх і потім підіймає умовний вантаж вагою 20 кілограмів і укладає вже його в бокс. Це є виконання вправи. Це є виконання непосередньо упражнення. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. В студії працюватиме мій колега Володимир Степанов. Я ж з вами прощаюсь та бажаю вам гарного дня.